Вітаю вас. Зараз новини у ранку з ТТБ. Сьогодні в Тернополі 99 разів виїжджала карета швидкої допомоги. 18 осіб госпіталізували. За добу було 201 виклик, а в області 491. Люди зверталися в основному до медиків швидкої через температуру, тиск і судоми. Старший лікар зміни Ігор Пухальський розповів, що цієї ночі були 3 виклики швидкої допомоги до людей, яких побили. О 23-й годині виклик на вулицю Корольова. Чоловік побив жінку, її доправили до першої лікарні з закритою травмою живота. На Злуки, в Алюрі, у 21-річну жінку запустили бокалом з розсіченою бровою, її доправили до лікарні. А о 23.30 в Абріколі 22-річного чоловіка побили, у нього струс мозку і забої, його доправили до лікарні. Про це нам повідомив старший лікар зміни Ігор Пухальський. Сьогодні з 9 до 13 години у Тернополі в деяких будинках за адресою вулиця Академіка Студинського, приватний сектор, у зв'язку із ремонтними роботами не буде електропостачання. Про це повідомила Мар'яна Зварич, прес-секретар міської ради. Сьогодні у Тернополі о 14.30 на двох локаціях – у правовому ліцеї номер 2 та на території церкви Василія Великого, що на вулиці Новий Світ – 14 відкриють першу в Україні соціально-спортивну школу фонду «Реал Мадрид Іспанія» спільно з громадською організацією «Епіцентр дітям». Президент цієї організації Ярослав Нестерович розповів, що школа безкоштовна, вона працюватиме для дітей-сиріт, напівсиріт із малозабезпечених та багатодітних сімей. У ній займатимуться 105 дітей. На відкриття соціально-спортивної школи приїде уповноважений посол клубу «Реал Мадрид», володар Суперкубка УЄФА, футболіст Альваро Арбелоа. До відкриття школи приурочили ще одну подію – футбольний матч дружби. О 16.30 в селі Великі Гаї на центральному стадіоні зустрінуться 4 дитячі команди. Кожну з них очолюватимуть українські та іспанські футболісти-професіонали. Це В'ячеслав Свідерський, Едуард Цехмейструк, Едвін Конго, Хосе Луїс Кабрера. Про це повідомив президент громадської організації «Епіцентр дітям» Ярослав Нестерович. Сьогодні у Тернопільській школі номер 3 міністр закордонних справ України Павло Клімкін, який відвідає Тернопіль, зустрінеться з учнями та вчителями. За словами директора школи Надії Будій, міністр розкаже дітям про результати міжнародного проєкту «Книга добра». Учні ж школи репрезентуватимуть свої соціальні проєкти. Зазначу, міжнародний проєкт «Книга добра» стартував 8 лютого 2017-го, і його підтримали Міністерство закордонних справ України, Естонії та Угорщини. Книгу розповідей про добрі вчинки створювали з благословення кардинала Любомира Гузара. З 3 тисяч надісланих оповідей та 40 тисяч ілюстрацій дітей і дорослих з України відібрали 50. Книгу добра писали в Естонії на черпаному папері, який був виготовлений з бавовни і трав. Таких ексклюзивних книг створили сотню. Надрукували також 10 тисяч копій. 9 грудня 2017 року книгу добра в Києві репрезентував президент України. А 8 серпня цього року міністр закордонних справ разом з українськими дітьми подарували книгу добра у Ватикані папі Римському Франциску. Сьогодні учні шкіл можуть приєднуватися до проєкту і, ставши його учасниками, відвідати інші країни як посли книги добра. Інформація про це є на сторінці Facebook «Книга добра». Завершився тиждень, який був приурочений до Міжнародного дня людей похилого віку. І вчора наша журналістка Марта Журавель побувала на танцях. Дивимося. Захід почався із виступу учасників проекту. 13 жінок танцюють іспанський танець «Фламенко». Танець дуже цікавий. Спочатку трішечки вагалися, комусь не вдавалось, комусь не вдавалось. Але нічого, репетували, збирались на заняття і врешті-решт танець удався. Дуже нам сподобався цей танець. Готувалася, взагалі-то довго, мабуть. Я тільки там 2 місяці. Ну і за 2 тижні я десь там трошки освоїла, хоча я і не танцюю, я більш співаю.
Ну і що вам сказати, костюми тільки свої. Нам нічого не давали, хіба що цю от розочку. Це дуже подобається, я в захваті. Ми з ними вчили різні напрямки хореографії, там ми і вальс танцювали, і фламенко. Сьогодні ми показали це як підсумок нашої роботи. Вони всі хочуть далі танцювати, вони всі дуже ожили, вони дуже відповідально віднеслися сьогодні до цього виступу. Це для них такий артистичний досвід, тому їм дуже всім сподобалось, вони молодці. Далі – концерт. Концерт з нагоди святкування першої річниці соціальної ініціативи «Єднання поколінь» почали із вручення подяки усім людям, які підтримали існування проєкту протягом року. Загалом подяки вручили більше як 70 людям. У програмі концерту – виступи запрошених виконавців та учасників ініціативи «Єднання поколінь». Це виступ хору, який складається з учасників соціальної ініціативи. Святкуємо річницю створення соціальної ініціативи «Єднання поколінь». Нам сьогодні рік, нам 12 місяців. Сьогодні в нас урочиста програма, концерт, у нас виступи учасників соціальної ініціативи, дітей, шкіл, учнів, зокрема. Марта Журавель, Андрій Бодак. Новини. Такими були новини у «Файному ранку» на цю хвилину. Побачимось о 8:00.